Крок за кроком, всупереч обставин, Україна формувала власну державність та суверенітет. Об'єднавчі процеси гуртування українського народу на початку буремного ХХ століття стали першими спалахами незалежності над українським небокраєм. Україно, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, громотить над світом люта битва за твоє життя. Твої права. Хай палають хмари бурякові, хай січать образи, все одно я пролюся крапелькою крові на твоє священне знамено. Саме так у єдиному пориві, як і 101 рік тому, вся країна відзначила День Соборності. Урочисті заходи пройшли і на Хущині. Разом керівництво міста та району долучилось до святкування. Ми бачимо, що все століття, минуле 20 століття, тим, що наш край входив у східні державне утворення, тобто в Україну, від цього виграв по великому рахунку весь народ. Так і зараз треба дивитися так, щоб у ці дуже страшні моменти, слава Богу, таких ще моментів немає, як були в ті часи, але дивитися і не допустити їх, і дивитися так, щоб зручно вам було працювати і жити вдома. Слід зазначити, що саме 21 січня 1919 року 420 делегатів міст і сіл Закарпаття в Хусті, в старій Горожанській школі зібралися на сейм для того, щоб ухвалити історичне рішення про приєднання Закарпаття до Західноукраїнської Народної Республіки. І посли сейму поїхали до міста Станіслава з резолюцією сейму і передали всі документи необхідні, а також там зазначалися вимоги щодо саме приєднання Закарпаття до Західноукраїнської Народної Республіки. А вже наступного дня в Києві на Софійській площі було підписано акт злуки Західноукраїнської Народної Республіки та Української Народної Республіки, і в тимчасовій конституції було відображено ці наші послання, які записані, і вимоги саме закарпатців. Без сумніву, різні історичні події, повсякденна праця, самовідданість та самопожертва на благо рідної землі вирізняють наш народ з-поміж інших, а справжня соборність відтоді і довіку була і залишається головною ознакою нашої вітчизни.